Я вітаю усіх, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це гість у студії на телеканалі «Сфера», і ми продовжуємо спілкуватися на тему люстрації. Як відомо, саме люстрації сьогодні вимагає громадськість як в стінах Верховної Ради, так і в ланках на рівні обласному та районному. Не виключення є Рівненщина. Як відомо, на території нашої області створено дві організації, два люстраційних комітети. На минулому тижні у цій студії ми спілкувалися із представником люстраційного комітету Рівненщини, тобто першої громадської організації, яка створилася. І дещо обурило нашого співрозмовника те, що декілька днів по тому створено нову громадську організацію. Називається громадська організація «Люстраційний комітет Рівненської області». Її ініціював Ігор Мічуда. Власне, сьогодні в цій студії пан Ігор, і ми будемо вислуховувати його коментарі, його точку зору стосовно доцільності створення іншої громадської організації. Ну, а далі, як я і обіцяв, я сподіваюся, пане Ігоре, що ви так само підтримаєте, і інша сторона, ми поспілкуємося вже в форматі теледебатів. Всі законодавчі моменти законні витримані будуть, оскільки в цій студії Олег Філюк спілкувався, мав 20 хвилин ефіру. Зараз ви маєте таку можливість. Ну, а далі, я думаю, громадськості буде правильно почути і вашу, і іншу точку зору, і зробити певні свої висновки. Отож, давайте переглянемо той же самий сюжет, який ми пропонували переглянути пану Олегу Філюку, і далі повернемось до нашої студії. Люстратори Рівненщини вирішили зареєструвати свій комітет, зробити це доручили своєму колезі Анатолію Солімчуку. Той, в свою чергу, так і зробив. Проте у новостворений люстраційний увійшли не всі члени. Доручили Солімчуку. Чому? Шляхом повідомлення. В чому якраз от і заключається? Солімчуку, члену нашого комітету. Доручили підготувати документи. Він не мав права реєструвати, тому що головуючий повинен туди бути представлений протокол, який підписаний головуючим. От головуючий в даний момент Юрій Мітін або Анатолій Лащук минулому місяці. І секретарем люстраційного комітету. І запропонували на наступний день зібратися і в мирний спосіб вирішити це питання, щоб не створювати напруги в суспільстві і не клонувати люстраційні комітети. Що не тільки їм, а й Солімчуку, всій групі. Солімчуку, Сойко, всім запропонували зустрітися за столом переговорів і обговорити ситуацію, що склалася. На що пан Солімчук Юрію Олексійовичу відповів, що комітет вже створений, ви ніхто. Так, люстраційний комітет як громадську організацію зареєстрували 2 червня голова Асоціації будівельників Рівненщини та Ради ОСББ області, а тепер і член цієї структури Ігор Мічуда. Розповідає, був при процедурі реєстрації, запевняє, вона була відкритою для інших учасників люстраційного. Реєстрація сама нотаріально відбувалася в п'ятницю, в четвер, про яку так само члени люстраційного комітету вже діючого були в курсі, бо вони були самі в нотаріусі, вони самі висказували свої пропозиції за, проти. І в той же ж момент будь-хто з них, якби хотів долучитися до створення цієї громадської організації, мав право вільного доступу і вільного входження. Для цього потрібно було все, що зробити, це достати паспорт і в нотаріуса зареєструватися. Так чи інакше, на Рівненщині, схоже, функціонуватиме 2 комітети ще й в одному приміщенні облради. Чи мирно вони співіснуватимуть, поки говорити зарано, проте критика з уст як одних, так і інших вже лунає. Ось з'явилася отака технологія. Тобто, шляхом шахрайства зареєстрували ще громадську організацію, яку назвали Люстраційний комітет Рівненщини. Для того, щоб взяти під контроль, ці люди, які входять туди, вони, звичайно, є підконтрольні. І я думаю, що от їм вдалося зробити таку провокацію. Як надалі буде, залежить це від громади. Ми ж бачимо, що вони прийшли в просте голосування і вирішення своїх кулуарних справ, де одним людям почати дорога, іншим людям зась, а якщо потрібно, то для одного ми напишемо листи, підтверджуючи, це стосується по МВС, де вписані всі 5 чоловік, а по іншим людям, мені сказали, навіщо? Ми виставили їх просто на сайт. І на сайті я нахожу строчку. Члени люстраційного комітету кажуть, що зареєструють себе вже на наступному тижні і на жодну співпрацю з тими, хто випередив їх, запевняють, не погодяться. Співпраці не може бути, тому ми доводимо до громадськості області, що люди, які ведуть себе непорядно і аморально,
Вони не мають права займатися люстрацією. Їх самих треба люструвати. Розумієте? Інший люстраційник каже, відкритий для спільної роботи. Головне, щоб члени комітету відповідали нормам і не були заангажовані. Так чи інакше, Рівненщина не стане виключенням, де комітетів очищення влади буде кілька. До прикладу, так як у Львівській та Тернопільських областях. Ірина Мороз, Андрій Ниник, випуск новин. Хотілося б, щоб ви прокоментували коментар Анатолія Лещука з цього сюжету. Ми запропонували на наступний день зібратися і не створювати напруги в суспільстві, не руйнувати люстраційні комітети. На що пан Солімчук відповів, що комітет вже створений, а ви ніхто. От процедура створення іншої громадської організації, наскільки вона була доречна, наскільки, можливо, можна було, як кажуть, вміститися і в одній? Кажуть, що Мічуда щось створив. Мічуда нічого не створив. Адже створювали це ті самі представники того самого неполітичного об'єднання «Люстраційний комітет». Тільки деякі з них, видно, які не мають чи змінили свою точку зору порівняно з тими людьми, які там зараз засідають, чи хотіли внести якісь більш конструктивні зміни в це все. Мені просто було, коли проводилася фіксація у нотаріуса, мені зателефонували і сказали, що підійдіть, Ігор Володимирович, бо ми створюємо структуру, яка буде діяти чітко за статутом, яка буде мати свої правила і все. Чи ви хочете в цьому приймати? Я, ясна річ, як громадський діяч, під'їхав, поставив свій підпис і поїхав. Далі, наскільки мені відомо, були представники, той самий Анатолій Лещук був, були інші представники того самого нотаріуса, і вони між собою вирішували ті питання, хто хоче входить в нову структуру, хто не хоче. Адже чинним законодавством не заборонено створювати будь-що в Україні. Ну, вам сьогодні закидають і голова асоціації будівельників Рівненської області, і ви маєте дуже такий потужний проєкт по співпраці з об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Так, ви є голова ОСББ міста Рівного. Ради. Якщо не помиляюсь. Навіщо вам люстраційний комітет? Наскільки ви активно берете участь в його функціонуванні? Я скажу щиро, що мені він потрібен для того, щоб там був порядок. З моєї точки зору, це просто технічна робота. Адже я тільки один люстраційний комітет, засідання пропустив, і я був, я так само являю засновником неполітичного об'єднання. Першого. Тобто на перших засіданнях, і так як він почав працювати, ця ідея мені дуже підходила. Тобто це зібрались однодумці, які хочуть очистити цю структуру владні від тих людей, які на даний момент мусять піти, бо вони пов'язали в корупції, в цьому все. Але то одне політичне об'єднання мало мати в собі так само розробити тільки критерії, і по цим критеріям людина або підходить, або не підходить. З часом, враховуючи, що там було 44 чоловіка початкових, то якщо ви проаналізуєте, то вже 26 з тих перших вийшло по різним мотивам, так само по своїй незгоді. Відповідно, ті люди, які залишились, я дуже за них радий і хай продовжують далі працювати все, але мусить бути якось впорядковано, адже є відповідність чомусь. Бо якщо взяти новий люстраційний комітет, то там є критерії. В громадській організації, де не може бути член КПРС, партії регіонів, соціалістичної партії, чиновник, який хоч один день був на своїй посаді, я рахую, немає морального права вирішувати чиюсь долю. Депутати, діючі, бувші, я скажу про себе. Я так само являюсь навіть головою цього комітету, але я не маю права голосу. На мені чисто на мені і на секретарі громадської організації, чисто технічні питання. Організація, прийом документів, все. А хто буде мати право голосу, це вирішить не я, не Вася, не Петя, не ті, хто просто прийшлись і вирішили. Що вони чомусь вирішують. От ви говорите про критерії. Дуже багато говорять про критерії. Про які критерії сьогодні можна взагалі говорити, коли на законодавчому рівні немає закону про людські критерії? Про людські критерії, про прості критерії. Про тих людей, які завжди працювали і працюють. І на даний момент вони являються, як на мене, відносно чистими. Ви знаєте, що навіть вода не буває відносно абсолютно чистою. І все. Але якщо саме об'єднання, ви вдумайтесь, називається неполітичне громадське об'єднання, як там може сидіти людина, яка є керівником обласної організації політичної? Кого маєте на увазі? Москальова. А якщо приходить, я нічого до пані Лілі не маю особисто, нічого, я взагалі до них особисто, до кожного нічого не маю. Але є момент один. Якщо це приходить опонент з іншої політичної сили, він проходить на посаду, але він просто є членом, грубо кажучи,
іншої політичної сили. Ну це ж вже не буде реакція на цю людину, що вона є професіонал. Це буде реакція, як це прийшов політичний супротивник. От Ліля Москалько в сюжеті. От з'явилась така технологія. Шляхом шахрайства зареєстрували ще одну громадську організацію, щоб взяти контроль. І я думаю, що їм вдалося зробити таку провокацію. Як буде далі, все залежить від громади. Хотілося б запитати пані Лілю, я думаю, у нас буде можливість в цій студії, що мається на увазі шахрайство. Так я от хотів теж сказати, що словами треба вибиратися, бо це є звинувачення і тим більше в ефірі. Ну, шахрайство – це вчинення протиправних дій. Хто заміняв на законодавчому рівні відкривати 150? Немає ж запатентованої назви люстраційний комітет. Це по-перше. По-друге, ми так само знаємо приклади, що в Івано-Франківську, у Львові є не один люстраційний комітет. Більш того, це інституція громадянства, і з неї виживає краще та, яка краще працює. Більш того, я скажу, я вже дивлюсь, і вже цей люстраційний комітет почав працювати на більш толерантніше, більш виваженіше, бо вони вже оцінюють всі свої вчинки. І це добре. Від цього ж нікому погано не стає. Ну, ви готові співпрацювати або з першим об'єднанням? Ми навіть сказали, будь ласка, будь-хто з них, навіть будучи у нотаріуса, вони мали право з тих всіх, хто був, в тому числі там і Лілія була, і багато було, вони могли достати паспорт і сказати, ми являємося членами вашого, не нашого. А це ж було дано їм, але вони відмовились. Чому це було зроблено? Я не знаю, у них є свій мотив, але, скоріше всього, це було, бо це є ділення. Тут є вже зроблено. Все угруповано, все. Я ще раз кажу, особисто проти цих людей я не можу. Ну, мені трохи невірно, коли є батько і син, мама і дочка, батько і дочка. Ну, ці люди без питання розуміють, що вони хочуть щось змінити. Але мусить бути один представник. Коли від громадської організації більше одного чоловіка, чому так? Ну, от якщо так, то я можу взяти асоціацію, поставити туди 250 директорів будівельних організацій, і це так само можна їх залучити. Як зробити, щоб люстраційні комітети не були інструментом впливу на людей, які справді хочуть щиро зайняти якісь посади на території області і працювати на благо територіальної громади? Ну, саме основне, інструментом шантажу. Саме основне, що це має бути прийнято на законодавчому рівні. Тобто можна так сказати, що це, що сьогодні відбувається на території нашої області, воно не має якоїсь потужної юридичної сили? Воно взагалі, якщо розібратися, юридичної сили немає. Воно має такі силу громадської думки і силу впливу суспільства. Бо якщо розібратися, так само є просто рекомендація до людей, тобто до голови адміністрації, до голови облради, приймати тих людей чи не приймати на роботу, звільнити їх чи не звільнити. Як би змінилась робота люстраційного комітету, якби на законодавчому рівні був прийнятий закон, проголосований? Тоді б воно стало все в свої рамки. Тоді були б чіткі критерії. Бо на даний момент критерії, як проробляє, що той комітет, що наша громадська організація буде проробляти. Але це наше бачення. Знову ж таки, вчора знов Соболєв занесли знов другу вже редакцію. Можливо, буде третя, четверта, але наскільки мені пише Фейсбук, то пан президент сказав, коли йому виклали цеглою люстрацію, він сказав, багато собі дозволяю. Тільки зміна цього всього дозволить нам щось змінити. Бо не будучи зміни, ви розумієте, змінились тільки керівні посади, а люди, які сиділи на схемах і які володіють схемами, всі залишились. Вони просто себе задорого продають тим керівникам новим, які прийшли, і все. Також в цьому сюжеті ви згадали про, я так процитую, ми ж бачимо, що вони перейшли на просте голосування і вирішення своїх кулуарних справ, де одним людям дорога, іншим зась. От, власне, ця фраза дуже обурила вашого співрозмовника, попередника в цій студії, ну, мабуть, Олега Філюка. Олег, я поважаю Олега Філюка, ми знайомі, і я радий, що якраз він представляє, бо це адекватна людина, яка може відповісти за свої слова, тим більше бізнесмен, який повністю зробив себе сам. Я наведу приклад. Що мається на увазі? Отут, за пана Щирука, я так само не маю нічого проти пана Щирука, але по міліції написано Авакову, Рибачку і Кирилову, де вписані на двох сторінках рішення по всіх претендентах. Як на нас? Тобто це кількість голосів, так? Так, да, це повністю прописано, що в результати всебічного аналізу той набрав стики, той набрав стики, той набрав стики, той набрав стики. Як ми маємо свою думку, громадські організації, відповідь мусить бути одна. Або людина пройшла
люстрацію, або вона не пройшла. Більше немає ні кількості за, ні кількості проти, нічого. Тобто вона або відповідає критеріям, або не відповідає. Ця ж бумага дала можливість маневрувати комісії в МВС, тим більше, що туди поїхали захищати люди, і приймати рішення. Ну, раз пройшли всі, то ми виберемо, хто з нашої точки пройшов. В той же ж момент по цій людині так, а я, ну, бо я опікуюсь питаннями будівництва житлово-комунального господарства, так само там був визваний начальник ЖКГ, який взагалі не явився. Не знаю, що з ним будуть робити, як заочно люструвати, ну, які схеми. А також був там Валерій Петрович Гус, який не пройшов. І коли я запитав у Лащука Анатолія, ти написав листа до голови, щоб голова побачив, що прийняв люстраційний комітет. Мені було сказано, та ні, ми викинули, і я знов беру на сайт. Ну, по-перше, хто знає, де сайт, їх, по-моєму, декілька. По-друге, коли я заходжу, то є строчка. Пройшов процедуру люстрації, довіру не отримав. Мені голова каже, як я маю догадуватися, чи я маю лазити по ваших сайтах. Тобто, якось виходить, що те, що я казав, для одних, будь ласка, все, бо хтось попросив. А для одних так, то я рахую, що якщо є організація, то в неї вироблені критерії, і по будь-якому претенденту має бути однакова реакція. Тобто відправлені листи всім зацікавленим сторонам. А не по одному ми відправляємо всім чотирьом, а по другому забуваємо, тільки вивісили на сайті. Гаразд, ви будете співіснувати в одному приміщенні? Ні, ми не будемо, тому що нам, ну, ми як громадська організація, як завжди, якщо в мене асоціація будівельників, все це лягає вже на плечі тих організаторів, того самого голови. На шару нічого немає. Це вони мають на шару, і дай Боже, щоб воно було далі. Але взагалі, це наше питання, де ми знайдемо приміщення, де ми будемо засідати, яким ми чином будемо залучати. Зараз ж мені треба продумати все, щоб і засоби масової інформації вийшли, і бажаючі виступити, і всі. Тобто наша програма закінчиться. Чи правильно? Це була взята, знову ж таки, ще раз розкажу, це не нічого не прийшов, організував люстраційний комітет. Це організували члени того люстраційного комітету, які в чомусь не згідні, а взагалі, які хотіли щось змінити. Але є люди, які не хочуть нічого міняти. Я просто приєднався. Але після того, коли там були збори і мені сказали, Ігор Володимирович, ви маєте величезний досвід, організуйте це все, я ясно річ сказав, да, я поставлю це на ноги в технічному плані. Чи правильно я зрозумів вашу позицію? Наразі на Рівненщині із створенням другого люстраційного комітету йдуть звичайні такі собі змагання, хто виживе, хто сильніший, хто ефективніше працюватиме. До запровадження закону про люстрацію. Відповідно, якщо буде запроваджений закон про люстрацію, той, хто себе продемонстрував, відповідно і матиме всі повноваження люструвати на території Рівненщини чиновників і інших. Абсолютно вірно. Це середовище, в якому є конкуренція. Бо тільки в середовищі, в якому є конкуренція, дає якісний продукт. Це є в будь-якій сфері бізнесу, і всі це знають. Так само і тут, це інституція громадянства. І просто та інституція, яка буде працювати якісно, і яка буде надавати послуги якісніше, висередується. На завершення нашої програми також процитую Івана Турка. Співпраці не може бути з вашою організацією. Ми доводимо до громадськості, що люди, які ведуть себе аморально, не можуть займатися люстрацією. Це їх треба люструвати, розумієте? От що б ви сказали, як би ви прокоментували такий спіч? Ну, якщо взяти по Івану Івановичу, я взагалі прокоментував, як замгубернатора може люструвати людей? Він чиновник, глухий чиновник. Людина, яка керувала фракцією, як бувший депутат, по всім моральним принципам, я як депутат не приймаю право голосування. І нічого не роблю, я тільки роблю технічну роботу, далі роблять незаангажовані люди. Ця людина чогось прийняла. Якщо все-таки рішення того люстраційного комітету, неформально політично, ну вони мають право на це. Я ж заявляю зі своєї сторони, що ми відкриті для всіх, і от це папка, це вже прийшли. Анкети від 4 громадських організацій, де вони виставляють своїх представників для входження в цей люстраційний комітет, і з їхньої точки зору ця людина може представляти саме цю громадське об'єднання. Ми відкриті для всіх. Нас зараз переглядає чимало наших мешканців, рівнян, які справді бажають щиро очищення влади і того, що прийшли до влади нові, енергійні, порядні, незаплямовані люди. Я думаю, у багатьох рівнян, от, після перегляду цієї програми і програми за участю Олега Філюка, на думку приходить, знаєте, українське прислів'я, на одного козака 5 гетьманів. От, можливо, я помиляюсь. От, що б ви таким людям сказали? От як їм сприймати сьогодні ці процеси, які відбуваються, зокрема, щодо люстраційних комітетів? Прошу.
я б людям сказав би дуже просто, люди радуйте, що хтось щось хоче змінити і замість вас в той момент, коли ви сидите на дивані і це обсуждаєте. Повірте мені, на дивані робити це простіше простого. Є люди, які роблять, хай вони наб'ють шишок, хай вони зроблять якісь дії, але вони щось роблять. Саме головне робити, аби хтось перший не вийшов на Майдан в той час, не було б Майдану, не було б повалення цього режиму, не було б нічого. Ці люди повинні бути. Дякую. Це була позиція Ігоря Мічуди, представника громадської організації «Люстраційний комітет Рівненської області». Дякую, що провели цей час разом з нами. Найближчими днями я розраховую на присутність в цій студії представників іншого люстраційного комітету, аби ви, шановні телеглядачі, мали можливість порівняти і зробити для себе свої висновки. Дякую, що провели цей час разом з нами. До побачення.